Давнє мистецтво в сучасній інтерпретації. На Полтавщині кілька майстрів відроджують славу решетилівських килимів, відомих ще від початку ХХ століття. Як зберегти традиції і показати їх по-новому, дізнавалася Анастасія Старовойт. Ниточка до ниточки, кожна ниточка на своє місце. Ольга народилася в родині художників. Тато – заслужений майстер народної творчості України з килимарства, мама – художниця з вишивки. Теж заслужений майстер, тому свій шлях дівчина обрала ще в дитинстві. Свою першу роботу, яка була всього 30 на 30 сантиметрів, я сама намалювала композицію і власноруч її виткала. Ткати мене навчила моя старша сестра. Відтоді Ольга не припиняє творити, працює сама по 12 годин на день. Розповідає, процес виготовлення килима досить складний. Має кілька етапів – від ескізу до фарбування ниток. Якщо килим містить понад 100 відтінків кольорів, то потрібно все це нафарбувати стільки ж мотків. Далі підбираються вже, тому що в фарбах це одне ми бачимо, а в нитках зовсім інше, це зовсім інша фактура. Один килим – це рік роботи, і в кожного своя історія. В основі композиції лежить дерево життя, воно в центрі. І козаки, вони їдуть по гілкам шляхам і повертаються додому в родинне гніздо. Роботи Ольги досить знані і побували не на одній виставці. З 2014 року я працюю над серією «Килимова Україна». Почався він із килима «Гетьманський», який було створено на грант президента України. І він знаходиться в постійній експозиції Національної спілки майстрів народного мистецтва України в Києві. Аби мистецтво не забувалося, Ольга безперервно працює сама і ділиться досвідом зі своїми учнями. Одна з мрій художниці – мати більше часу, аби все встигнути, адже килими – частина її життя. Я створюю ці роботи, тому що я не можу інакше. Я художник. Я втілюю свої творчі задуми в цьому матеріалі. Тому що він мені найбільш близький. Я в ньому почуваюся вільно. Зараз Ольга працює над однією з найбільших робіт серії «Килимова Україна». Яким саме буде килим, поки що таємниця. Але дівчина запевняє, такої в Україні ще не бачили. Анастасія Старовойт, Дмитро Курченко, новини телеканал «Інтер», Полтавська область.